Інформацію про те, що Донецький аеропорт планують обміняти на території, прилеглі до обласного центру, підтвердив губернатор Донецької області. За словами Сергія Тарути, переговори про обмін литовища дійсно ведуться, але Новоазовськ не обговорюється, зазначив губернатор. Раніше ЗМІ повідомляли, що українська армія утримує аеропорт у Донецьку, аби обміняти його на Новоазовськ 25 серпня, окупований російськими силами. Героїчна оборона Донецького литовища почалася в кінці травня. Попри безперервні спроби терористів захопити стратегічний об'єкт, зробити їм це не вдалося.